З дефіцитом електроенергії зіштовхнулася не лише Сумщина, а вся країна. Українці мають скоротити споживання електроенергії на четверть. Причиною тому кілька факторів. Это и выведение из работы блока для ремонта на Запорожской атомной станции, это и недостаток угля и газа, что привело к остановке там больше двух десятков тепловых блоков. В итоге возник дефицит электроэнергии. Составляет он приблизительно, ну, на сегодняшний день 3700 мегаватт, и компенсация в часы максимум от этой величины возможна только путем ограничения потребителей. Сумщина належить до північної енергосистеми разом з Полтавською і Харківською областями. Саме звідти повідомляють, коли ліміт споживання перевищений. Оскільки це загрожує розладом всієї енергосистеми, споживачів доводиться тимчасово залишати без світла. Это касается всех категорий, и в промышленности, быт, населения, там, сельское хозяйство, социальная сфера. Они, эти графики рассчитаны на примерно 25% от общего потребления. При этом я хотел бы обратить внимание наших зрителей на то, что в графике эти вводятся в течение 10 минут, обязаны быть выполнены в течение 10 минут, вводятся это персоналом компании, и они подразумевают выключение с подстанции, то есть отдельные фидера, на которых происходит отключение. Нагрузки. Графік виконують за кілька хвилин. При цьому мають оминути об'єкти життєзабезпечення – лікарні, котельні, хлібопекарні, каналізаційні станції тощо. Саме через це житлові будинки, які з ними на одній лінії, залишаються зі світлом. Решту ж періодично відмикають. Такий принцип відключень збережеться і надалі. Выход из создавшейся ситуации возможен только при понимании всеми потребителями ситуации. И Обленерго надеется, что такое понимание будет достигнуто. Мы со своей стороны делаем все для того, чтобы выйти вот из этой ситуации. Но не всегда все находится именно, все зависит только от нас. Совместными усилиями, я думаю, ми це справу переживемо. Якщо сумчани не навчаться реально економити світло, найближчим часом відключень не уникнути. Заощаджувати просять у години пік – з 8 до 11 ранку і з 17 до 22 вечора. Керівництво Сумиобленерго наголошує, відключення не пов'язані з боргами за отримані послуги. Повне звернення технічного директора Сумиобленерго Віктора Рябченка дивіться на сайті підприємства. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, Віталій Вірченко, АТВ.